У 2020 році, коли я виграла коронацію слова, отримала першу премію. Після того я дізналася, що грант коронація слова перенесена на один рік. І я просто не могла собі дозволити не взяти участі в цьому конкурсі, тому що я розуміла, що наступного конкурсу грант коронація треба буде чекати ще 5 років. Я настільки детально знала, про що я буду писати, що я хочу розповісти, що я просто сиділа і писала, і мені було абсолютно неважко такий об'єм тексту написати за обмежений цей час. Назва роману «Шанці». Не всі знають, що це таке. Знають здебільшого ті, хто мають якийсь стосунок до військової справи. «Шанці» – це окопи. Така більш давня назва. Для мене премія «Грант коронації слова», навіть те, що це третя премія, дуже великий такий стимул працювати далі.